Я недавно этот опыт, сейчас он вернется. О, видишь, появились инвалиды. Ага. Голубенькие — это которые могут помочь, а желтенькие — это которым надо помочь. Позови, вот. А зелененькие — это ты. Ты можешь и помогать, и как бы... И не помогать. Да. Они еще двигаются. Давай, сейчас учусь. Самое же прикольное, что они должны... Они вас стимулируют? Ну, мы типа сделали... Ну, у нас же сейчас нету этих юзеров. Мы сейчас... Да, я... Давайте, отнимай. О, сейчас они будут двигаться. Ну, типа ходить? Да, ну типа это ж реальная жизнь, они же передвигаются. Это боты? Да, это гопники на районе, мы их так назвали. Видишь, один появился, ага. Сейчас такой синенький вылез. Вот, потому что он вошел в радиус действия нашего локатора и... А если синий съедят червоного, он в зеленого перетворяется? Нет, это... Они ему помогут. То есть на самом деле... О, видишь, пропал один, он вышел из нашего диапазона действия. Больше. О, видишь, появились, ага. Еще, зашли. Слухай, они... не размножаются. Ну да, то есть тут как бы видишь, там пропали, здесь добавились. Сейчас желтенькие. А чому вони не по вулицях ходять, а по будинкам? Ну тому що це абстрактні такі, як його, літаючі. Вони входять в дома і виходять. Да, вони ж зайшли там вверх, там піднялися, ага. Там на поверх, там бачиш, на залізні дороги вийшли. А це спеціально такі штуки, чи можна оставити свої аватарки там? Ну диви, типа... диви, це ж не просто так, це люди, диви, я класую, от бачиш, це Генрі Форд, його іді такий, там, йому можна, ага. Наприклад, заплатити гроші через PayPal, ну зараз ще не доробили. От, заплатимо гроші, ага. Він нам може допомогти вийти, наприклад, з якоїсь ситуації. Наприклад, ми можемо піти на наш профайл, побачити наше інфо. Скільки ми там, що ми Боб Марлі, нам 29 років, це наш рейтинг. Рейтинг, який нам ставлять юзери за те, що ми їм допомагаємо, бачиш? І скрінеться на Фейсбуці і на... Так, да, і ми можемо, наприклад, я нажати Фейсбук, я допоміг такій-то людині, і тобі там буде за це щастя, всі тобі скажуть дякую. Ага. От, а якщо людина, якій ти допоміг, вона тебе знайдеть, ну, наприклад, вона стоїть біля тебе, ти можеш нажати і дати їй там трошки на життя. А якщо ти допоміг людині, а людина написала, що гопник прийшов, забрав мене телефон... Ну, тоді ти береш йому так знаходиш. Ходиш і зливаєш йому карму, ставиш йому, ага. Одиничку і все. І в нього тоді тут в його інфо, у нього бачиш нуль буде, чи одиничка така. І він буде себе, ага. Погано відчувати, тому що так от не можна. А якщо тобі треба допомога, наприклад, I need help, ага. Ти натискаєш і йдеш сюди, напишеш своє ім'я там. Хто ти такий, наприклад, там ти. А міліція буде позначатися? Ну, якщо це в майбутньому, ми зможемо зробити. Ну, це волонтери, це голубі, це, ну, планується, що це, ага. Люди, які можуть допомогти. Тобто міліція, вона підпадає під цю категорію. Ну, тобто нажимаєш ОК, і вже пішов запит на сервер, і тоді йдеш сюди, і тут, ну, там, помаранчеве, це ти, кому потрібна наша допомога. Ага. Ось і все, от ти бачиш, що крім тебе, якому треба допомога, ще є таких два фанати, які ходять, не знають, як вийти з цього району. А там бачиш, скільки людей, які можуть допомогти. Вони зараз не біжать, чи вони їх побачать, і вони прийдуть, і цей одинокий, бачиш. Зараз до нього хтось синенький побіжить, і він йому допоможе. Отак от ми будемо нашим іноземцям допомагати, щоб вони не заблукали в нашому місті, щоб євро пройшло гарно. Ось отака от історія такого Help Me додатку. Чудово. Ну, ще запишемо презентацію для інших, а це склеїмо до того, що є. Так що треба? Треба робити якусь презентацію, це казати? Ну, отам от станеш біля отого штуки. Так? Да? Ну так потім. І потім розкажеш, а потім я два цих відео склею в одне. Добре. Окей. Ну ти там наріжеш,